Я розумію, що для нашої держави, для нашого народу, вірніше, українського, ця тема цікава, тому що Євробачення, ну, політизована штука вийшла за того, що там перемогла колись Джамала, і це було дійсно чим пишатися. Це була гордість і за Україну, і за ту пісню, яку вона виконала. І тепер Євробачення для українців має ознаки якогось політичного конкурсу, хоча це не так, це неправда. Просто я взагалі вважаю, ну, використали його чи не використали, ну, нам пощастило, що саме Джамала перемогла в тому конкурсі і саме в той момент, коли це потрібно було, ну, так склалося. Ну, такий інструмент, і він спрацював для держави, і, не дивлячись на те, що ми там його не дуже добре потім провели, це Євробачення, хоча нам з нами все ж таки розрахувалися після того виступу, десь ми місяців два чекали на ті гонорари. Що стосується цього конкурсу, то я абсолютно не спостерігав за перебігом подій, я не знав, хто там приймає участь, і я навіть донині не знаю, хто така Марув і що вона співає, і жодної пісні її я не чув. Я лише бачив, листаєш Фейсбук, бачив її сідниці, і не тільки її, здається, там їх троє, так? Бачив її рот і груди, не знаю, що вона співає. Бачивши текст її пісні, ну, колись була Сердючка, колись був Данилко, і ніхто не зважав на текст. Хоча він теж був трохи там заполітизований, тому що використовувалось там слово схоже на Раша. І тоді так само вже мав ознаки якогось політичного конкурсу. Ну, для українців, перш за все. Ну, для України і для Росії це політична, це боротьба, бо ми зараз воюємо. Але всі, на жаль, з самого початку тупо обісралися, тому що якщо ви знаєте, що це політичний конкурс, що для нас це обличчя України, представляти, і для нас важливо, хто представлятиме нашу державу, то потрібно було дивитися спочатку в ноти, а не потім вже. Ну, спочатку потрібно було дивитися на цю Марув, там, на тих дівчат з Криму, проводити, ну, такі от комсомольські якісь збори і дивитися там. Ну, але не зараз. Зараз виходить так, що ми не демократично. Я не захищаю Марув, мені насрати на неї абсолютно. Але виходить так, що ми не демократична держава. Ці законним чином отримали перемогу, тепер ми їх не пускаємо. Бо нам, бляха, соромно, що вона... Так, мені теж, можливо, було б соромно, якби знав, що вона співає. Але треба ж було спочатку. Коротше, це дуже, дуже гнила тема, в яку не хочеться лізти, бо я вже от вліз і замарався. Воно мені 300 років не потрібно було.